зараз будемо показувати щось, а ти будеш говорити, що це за частина твоєї творчості, що це за назва проєкту. Проєкт, можливо, так. Якийсь чи з телепроєктів, чи з кінопроєктів. Саша давай. Може от попробувати. Я перший, я почну. Я, дивіться, я не дуже сильний в пантомімі, але я от почну. Це танці з зірками. Комарово. Ні, ні, ні. Ну, поки що прикольно. З'їв щось не то, Саша. А коли ти почнеш показувати? Щось зовсім зле, хлопці. Це твоя творчість, ну. Це отак воно виглядає? Пліт це творчість. Я на це потратив стільки часу свого життя. Я бачу, я ж почервонів, не через те, що мені соромно це показувати, я просто реально викладаюсь. Це якийсь запор. Ні, після цього, як я тебе показую, в мене точно буде, я впевнений. Чуєш, а ти можеш ще якось по-інакшому показати? Ти просто... Ви розумієте, що це? Ну, багато. Ми знаємо Сашу, в принципі, ми таке вже бачили. Ну, це... Саша, я вже чесно, ми ще граємо цю гру взагалі? А я от теж хочу спитати, ми ще, я ще граю чи ні? Давайте всі граємо. Всі. Саня, якщо тебе продуло, то ти кажи. Чекай, дай підказку. Це кіно чи телевізійна програма? Це кіно. Останній москаль, може? Останній москаль, правильно. Це таке гидотне, я не знаю. Ну, друзі, я дуже типу, бридке щось хотів показати. Це останній москаль. Нормально. Це було нове. Ні, чекайте, хто перший сказав молодець? Двоє людей підняли руку, так? Ні, добре, я вже... Ні, вона віддала. Я хотів приз просто вручити. Дай людям передати. Візьміть оцей наклейку. Оцей чувак, який перший сказав молодець, віддаю тобі зразу там приз. Там дуже вгодована людина довго тримала руку. Я думаю, вона заслужила на цей стікер-пек. Так, передайте чоловіку. Так. Якщо раптом там ви поб'єтесь, то цей, поділіть навпіл. Все, ви не що. Давайте поаплодуємо цьому чоловіку, молодець. Вахтенш, тобі є? Що показати? А я ж ні, я хотів уточнити, ага. По акторським даним, в мене є шанс? Фігня повна. А ти що тобі скажуть? Не пробуй. А що ти очікував, що тобі скажуть, що класно було? Ну, типа, вжився в роль. Ні, ну як вжився, я хотів швидку викликати. Я тут. Людині погано. Так, у мене теж є, зараз я. Це от вже от, треба вгадати, що це за... Я бачу. От бачите, я хоч старався. А ну ще разок зроби. Супер Маріо. Ні-ні-ні, це проєкт Юрія Горбунова. Так, знайшов би. Порахував гроші, так. Да. Голос країни, ні. Це вже не весілля? Це Юра Горбунов на весіллі, так. Підказка, я ніхуя не роблю. Це не про мене, на жаль. Я би хотів хоч трошки щось не робити. Може хтось з залу. Так, Остапчик. Ні, Остапчик нормально закидує. Добре, що ви думали, легше уявити? А чого ви сидите? Через місце сидите, жінка, Остапчик? На фоні мене... Все, Остап, погамони таланти. Щось він швидко. На фоні мене погані декорації. І я особливо нічого не роблю. Хто сказав? Давайте поаплодуємо цьому чоловіку, молодець. Браво. Що він отримує? Він отримує повагу від мене. Поділися перебивачками. Ну добре, я покажу ще один. Давай. Це твій проєкт, дуже файний такий проєкт. Такий ва. Це я не показую, як я в школі срав. Да, це ти зараз тут зробиш. Ні, мусиш вгадати свій проєкт. Ну слухай, ти свої проєкти не знаєш чи що? Ніданок? Це... Як? Голос країни. Ні, так, мене прешу, там чувак на все каже, голос країни, може попасти. Десь він вгадає, ну. Ну, Юра, ну. Він, Юра, дивись, який він гігант. Маленькі гіганти? 100%. Хто пам'ятає цей проєкт? Вже навіть я про них не пам'ятаю, про ці проєкти. Що там казати про публіку? Хто пам'ятає маленькі гіганти? Пожалуйста. Ніхто. Навіть Остапчик, який все знає, то випав в осадок. А в мене, між іншим, теж є пантоміма. Давай. Я вже почала її посуть. Так. Так. Маленькі гіганти. Маленькі гіганти 2. Да. Танці з зірками.
Що це? Я, чесно... Це щось якась наркотична залежність, бачиш? Це так Юра приходить на канал і просить, дайте грошей. Підвищення зарплати. Я ще можу, в принципі, трощити це стільцями об стіни. Це також, в принципі, ну, символізує назву проєкту. Ти в реслінгу брав участь? Ніколи. Що це? Ні, ти... А ну хто? Які є варіанти у вас? Остап, ну, без тебе не справимося, реально. Худий Халк. Остап, я крейзі. Давай відштовхуватись від цього Юль, слова. Ще давай підсказку, ще просто підсказку. Крейзі, то й була підсказка. Добре, закінчиться проєкт, і я піду своїм чоловіком рахувати гроші. Скажи. Так! Молодець! Ну, отак молодь бачить...